Вона взагалі не з нашої дискотеки приїхала. Вона приїхала з Я з Харківської дискотеки. А Вона одразу ми хотіла це. з нами дружити, тільки я ні з з ким цією не дівчинкою дружу. ми планували давним-давно, ми з нею були в СІЗО, потім ми з нею попали в одну колонію. Вона іноді красніє за мене. Я за Але цією я її дівчинкою дуже з одної люблю. дискотеки. Давай, сунулася сюди. А ми з одної Слиш, ти дискотеки. завтра зі мною йти, Да, а нічого? ми з одної дискотеки. Ми дуже Да. довго І в мене до є цього добі. йшли. Да, дуже довго чекали, коли на... Ми кожен раз приїдете. зустрічались в Тернополі. Ти так. поняла, да? Ну що, Ти поняла, у да? нас один вопрос був. Ти поняла, да? да? Ми військовослужбовці, ми цим гордимося. Да. Да. Ми гордимося, що ми чим-то можемо допомогти Україні. Що можуть навіть діти спати спокійно. Мами, бабушки, дідушки. Кожна Це з нас страшно. хотіла Так. змінити свій соціальний статус, і вона це зробила. Да, йдеш по місту і тобі бажають здоров'я, дякують. Ну, Це вам навіть не передати це словами. хтось там може стидається, ну якось там, а ми шквал! Хто ну, здесь? Хто здесь? Я горжусь, що я тут. Успокоилась. Она гордится. Так. Мы тоже. Она просто сказала за себя. Ми тоже. гордимося, що ми тут. Вот. Я вибачаюсь. я поправила. Пінк? Ні, кажуть, що я похожа на співачку. Пінк. І за цього такий позивний. Бачу, манікюрчик є, що це... Звісно, манікюр, педикюр, все, жінка повинна бути жінкою. Я з Хмельницької області, з міста Славут. Попала сюди з колонії. Відбувала покарання, так як вчинила злочин. 307 друга наркотики. От. Попала в колонію і одразу захотіла долучитися до лав Збройних сил України. Мене звати Інна, мені 33 роки повних. Я передавала наркотичні речовини знайомому в колонію. Тепер мені передають передачі вже без наркотичних речовин. Передавала просто продукти, попросив допомогти, каже, що можеш запакувати, нічого не буде. От допомогла. Дуже шкодую зараз про свій вчинок, але вже пізно. Ну, зараз наразі відбуваю за це покарання. Це був мій вибір, скажімо так. Треба було подумати і відмовитись. У мене є дитина, їй зараз 6 років буде в вересні. Першу таку ініціативу з приводу йти в ЗСУ у мене з'явилось, коли дитині було 3. Я якраз в садочок віддала батькам, у нас не було місця в місті. Моя донька поїхала в село до батьків в садочок, і я дуже хотіла йти вступити в лави ЗСУ. Пішла в військкомат, а вони мені сказали, ні, у вас дитина 3 роки, ви ще подумайте, ви там не... Ну, а тут так вийшло вже. Дитина вже доросліша, і я хочу принести користь державі. І хочу, щоб моя дитина не боялась, коли щось летить в небі, щоб вона не боялась і не казала, мама, тривога. Бо це дуже боляче. А ваша дитина знає, що ви тут? Так, знаю. Питає кожен раз, коли ти, мама, приїдеш, мамочка, через 100 днів, через 1000 днів, коли ти будеш, я їй кажу, треба потерпіти. А це ви їй самі розказали, чи... Вона мене просто дуже розумна. Я ж телефоную до неї на скайп, а там пише виправна колонія. І вона в мене 6 років, вона все прекрасно розуміє. Та й так. У мене є сину 11 років. Він хтось з родичів взяв під Так, да, зараз з родичами, знаходиться з родичами. Не маю змоги бути коло дитини. Я саме тому і вирішила піти в армію. Чекаю бригаду. Тяжко, дуже тяжко, що я не можу допомогти дитині, не можу з ним піти до школи, не можу допомогти йому. Але вже що маємо, то маємо. Ще в СІЗО виявила таке бажання, але мені сказали, що треба спочатку досудитись. Тому я підписала угоду з прокурором, щоб мене швидше досудили. І приїхала сюди і вже півроку тут навчилась шити. Шию військовим нашим зараз спальні мішки.
хотілося б на дрони, але в принципі я морально стійка, фізично сильна. І колись ходила на тренування, я займалася рукопашним боєм до народження дитини. Чоловік залишається, попри те, що в нього ж є підстава для відстрочки виходить. Є підстава, але так як я тут, а донька, він теж залишається. Це його свідомий вибір. Я його за це люблю, поважаю. А це десь комусь передаєте прапор? Це підписуємо для маминої дочки. Да. Ми будемо передавати для неї. Ну, а у вас є діти? Так, хлопчик. 12 років йому буде, він живе з мамою, він гордиться мною. Ну, це, це була мотивація. Дитина, щоб, мама мені дала освіту, мама мені все дала. Так сталися обставини, що я попала за грати. І сидіти там, склавши руки, я просто не могла. Тому що моя дитина теж має мати освіту. З таким клеймом я не могла йому дати. І це була моя найбільша мотивація, щоб дитина гордилася мною і щоб він теж мав в житті все. А ви самостійно виховували сина? Так, я мати-одиначка. Я так розумію, це вчинення злочину було як причина, це пошук грошей чи Ні, чому? це не була пошук грошей, це була знайомство з неправильною компанією, так кажучи. Грошей вистачало. У мене на той час чоловік був військовий. Зараз, на жаль, він загинув. 25-го, ми його похоронили. Оце в грудні, да? Так. Це якраз коли ви приєдналися? Якраз я була на лікуванні. Він був безвісти пропавший довго, рік і 10 місяців. Потім знайшли. Це теж була одна з основних причин, чому я пішла служити. Дівчата є дівчата, вони з кожної позиції, як не пса, то кота. І їжака. Як не в рюкзаку, так в машині. А цей котик, що там бігав, це теж Це ваш? теж звідти я В рюкзаку. Да, привезли. 63-й виправній колонії відбувала покарання. За якою статтею? За тяжкою. 121 частина 2. Це тяжкі тілесні з літальним сходом. Будучи вже в колонії, я близько року, я думала. Приїжджали бригади, різні бригади. Я ходила на співбесіди, слухала. Я ще вагалася. Ось якось, не знаю, напевно, поштовх був від рідних, що вони одобрили змінити соціальне положення, взагалі статус. І я не шкодую, що я пішла. Взагалі, абсолютно, з самого першого дня. Як тільки переступила порог колонії, я не шкодую, що я пішла. Да, було тяжко, да, були сльози, різне було. А у вас є діти? Так. У мене є син, йому 9. Він проживає зараз в Німеччині. З бабусею чи? Так, з бабусею. З моменту повномасштабки вони виїхали. А він знав, так, що ви були в колонії? Ні. Ні. Він не знав. Він не знав, і це було одне з основним, чому я прийняла таке рішення. Це іменно, бо він росте, і в нього з'являється дуже багато питань, таких дорослих уже питань. Де ти? Що ти? А що за робота? А скільки тобі платять? А зараз він знає, де я, що я служу. Там теж казала, да, що там десь за кордоном на заробітках. Там, а як? Як і всі. Мама працює, мама за кордоном на заробітках. Як і всі. Наразі немає відповідної бригади, яка би приїхала, яка би забрала би. Пару тижнів назад приїжджала одна бригада тільки, але бажаючих дуже багато, а їм потрібно було тільки 15 людей. Вони 15 забрали і все. Я не підійшла по статті. Вони брали тільки 185-ю, 115-ю і все. Це крадіжка і 115-го вбивства, так? Да. А за останній рік тільки одна ця була і все. За цей час, що я тут, приїжджала одна бригада,
І вони відкинули мою статтю. Не захотіли спілкуватися, не захотіли ні бачити нас, ні чути. Взагалі без співбесіди. Вони просто сказали, що чисто по статті ми не хочемо. Я гадаю, що я би залишилась на службі далі. Можливо, навіть після війни залишилась би на службі. А чому? Армія дає перспективи і для навчання, для кар'єрного зросту. Тому, якщо буде все добре, то я би продовжувала би там працювати. Швидше сильно там не вийде побачитись. Це неволя, я це розумію, що це мене відпускають не додому, мене відпускають на службу. Тобто відпустка там буде через рік, не раніше, але там я зможу принести користь і дитині, і державі, зможу захищати країну. То звідси я не можу допомогти рідним. Звідти там вже зовсім друге грошове забезпечення. Адміністрація може стопорити саме бажання дівчат переводитися. От ви з цим стикалися? Звісно. Ну, і як тут Лисиця казала, і перше УДО предлагали, і що хочеш предлагали. Тільки не йдіть. А перше УДО це що значить? Ну, це... Умовно дострокове Да. звільнення. Да. Да, боже, меня не пускали. Я вот Сиди, ну, працюй. Ну, це війна, тебе там можуть вбити. Да, що вас на Ти м'ясо беруть. подумай, в тебе там діти, що ти робиш там. От тобі ще чуть-чуть осталося, і перше УДО буде твоє. В кожного, в кожної засудженої є свої пільги. Там дільниця соціальної реабілітації, обмеження волі, умовно дострокове звільнення, перше, друге, ну і кінець сроку. І ось вони на це опираються просто. Вони кажуть, що вам- психологічно Тобто якось. ти там залишаєшся, працюй, і ти Да. там раніше Так, звільнишся. так, Да. так. І от, коли підійде перша твоя пільга, умовно дострокове звільнення, все, ти 100% підеш. Ви кажете, робоча сила. Це Да, вони це- щось з цього мають? Чи що? Конечно. Конечно. Они не хотят сильных отпускать, они знают, как, взяли, самые сильные ушли. И у них там был просто шок. Ну, Да. тобто це виходить, там, наприклад, чим більше вироблять одягу, Так, з цього колони так, більше заробить. Да. Они Одягу знали, ми, що а у ми нас робили норма. сітки, ми А ми робили сітки, да. малопомітну перешкоду. Ну, це... Ми ушли, 19 людей нас уїхало. Вони там, і всі поїхали іменно ті, що робили, Такі. не ті, що вдома сиділи. І для них це по карману, звичайно. Але, як то кажуть, незамінимих нема. Заміну нам там знайшли, так що Слава Богу. Наш завод закрылся, а ваш продолжает работать. Так что замена наша трошки была неудачна. Ничего. але нічого. Незамінимих нема, Так. і там нам також знайшли заміну, так що Да. Ну, я знаєте, що хто хотів, той попав. Ми намагалися, ми хотіли, і ми тут. Ми дуже цього хотіли, і ми попали. Якщо чогось хотіти, значить воно буде. Ми універсальні солдати. Ми можемо виконувати любі бойові завдання, які нам. Сьогодні ми літаємо, завтра ми можемо будь-що робити. Так. Ну, нам це подобається. Я дуже довольна, це моє. Я тут себе бачу, мені кажеться, я вже мами питаю, чи вона мене в броніку не родила. Ну, мені дуже подобається. Це моє і я живу цим. Я от вийшла з завдання, 2 дня, все, я вже не можу, мені хочеться вже йти назад. Тут мені вже не цікаво. Мені вже треба туди. Хотіли б, я думаю, і далі залишатися на службі військовій, ще й після закінчення війни? Я обов'язково, я буду поступати, я буду продовжувати кар'єру військового. Спочатку треба показати себе з позитивної, з хорошої сторони, щоб чогось добитись. Якщо ти показуєш себе негативно, звісно, до тебе буде ставлення таке. Якщо ти показуєш себе нормально, робиш свою роботу, приходиш з позиції, тобі дозволяють піти на манікюр, поїхати в місто, туди сходити, в магазин. Тобто до тебе ставляться нормально. Якщо у тебе немає ні зальотів, нічого. От СЗЧ бувають? Бувають. На жаль, так. На жаль, так. Хтось просто вирішив вийти і, допустим, скористатись цим моментом. Зразу пішов, хтось побув трохи, потім пішов. Є, на жаль, є, не без цього. Це якісь одиничні випадки? Чи... Є і повторні, є і одиничні. А повторні це, наприклад, Тобто вона... самі вернулися? Чи там Ні, її знайшли, привезли, вона побула, вона опять поїхала на лікарню, і з лікарні вона опять
Так, бувають випадки, на жаль. Ну, не без цього. Я не знаю, я не планую нічого. Не СЗЧ, нічого. Я планую йти далі. Настроєна позитивно. Я сподіваюся, все вийде. Краще я буду десь корисна. Я буду, навіть, допустим, хай би я не літала, хай би я щось інше робила. Ну, я буду десь корисна. Чим я буду просто сидіти і ждати, коли пройдуть мої роки, і все. А потім що? Себе потім все одно треба шукати десь, але вже з пятном по життю. А так я сподіваюся, що все пройде нормально, пятно це уйде і буду далі служити.